Без жодного дитсадка може залишитися місто Чоп на Закарпатті. Через зливи під час проведення ремонтних робіт повністю затопило другий поверх будівлі. Батьки бояться, якщо не полагодити дах до зими, садок доведеться закрити. Стіна промокша, подивіться, промокша, плюс по потьокам починається, якщо ви бачите, по краям пліснява на швах. Мокрі стіни – це наслідок ремонту покрівлі. Ще влітку будівельники почали роботи і не завершили їх. Врешті весь другий поверх дитсадка затопило. Сам у цій групі мій син звучився. Да? Він тут спав, тут їхнє спальне місце було. Тут були розкладені ліжка. Це ще буквально два тижні назад вони ще тут стояли. Після сина дожив на початку вересня, то їх забрали, перенесли у спортзал. Усіх дітей перевели на перший поверх. Укомплектували групи. Із 300 малюків, а саме на таку кількість розрахований дитсадок, у вересні змогли прийняти лише 170. Дві групи назад, ну, в місті, на купу. Ну, тяжко. Діти привикають. Тепер не спати не можна лишити, бо місця тільки нема, щоб залишилися спати. До часу, до пів першої, треба забрати дитину. Як вплинути на будівельників, у мерії не знають. Реконструкцію будівлі почали ще 2014-го. Тендер виграла львівська будівельна фірма. Гроші з бюджету виділяють справно. Вже перерахували понад 5 мільйонів гривень. Не дуже свідомий забудовник, виконавець договору, тому... Мені важко сказати, що йому бракує, але роботу він виконує дуже недбало. Відмовитися від забудовника ми не маємо права до кінця цього року. У нього в договорі це вказано. У місцевому управлінні освіти кажуть, хід робіт контролюють фахівці з обладміністрації. У них претензій до будівельників немає. Ми замовники, ми оплачуємо ту роботу, яку нам показали, підписали всі решта служби. Представники будівельної фірми всі звинувачення відкидають. Кажуть, уникнути протікання даху під час ремонтних робіт було неможливо. Ми не могли, щоб воно не затопило, теж нереально було. Самі покрівлі вже від старості. Ближніх 10 років ніхто там не проводив поточного ремонту навіть. Будівельники обіцяють до кінця року відремонтувати покрівлю і навіть затоплені приміщення. У мерії попередили, якщо не дотримують слова, ті звернуться до правоохоронців. Анастасія Старовойт, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область.